Доброго дня, я Андрій Вигнанський, директор Української кредитної спілки «Мічиган». U4U Smart Step. Ця програма є спеціально побудована для українців, що приїхали в США по програмі U4U. Так що ми спеціально побудували цю програму, щоб легше було війти в Америку і з фінансової точки зору почати ваше життя. Дуже мені приємно бути в позиції, що разом з нашими директорами і нашими працівниками, що ми є в позиції такі підтримувати нашу громаду і також специфічно відкрити двері для тих, що новоприбулі і приїжджають по тій U4U програмі. Так що перший крок – це є стати членом нашої кредитної спілки. Відкривайте ваш рахунок і починайте будувати ваш фінансовий фундамент. Другий крок – це є відкрити кредитну картку. Ми вам це допомагаємо зробити. Правильно користуйтеся цією карточкою і вчасно сплачуйте цей місячний платіж, що буде приходити до вас. Чому важливо будувати кредитну історію? Одна з найважливіших тем життя в Америці – кредитний рейтинг. Кредитна історія відображається в кредитному рейтингу, так званому credit score. Це один з ключових, тобто основних показників фінансової репутації людини. Як правило, рейтинг відображається від числа 300 до 850. Відповідно, чим вище цей рейтинг, тим кращі умови кредитування. Ми знаємо, що будувати кредитну історію і мати цей кредитний рейтинг, це є важливо для вашого життя тут в Америці. І ми є готові вам допомогти в цій дорозі. Третій крок. Це є можливість взяти кредит на машину. Якщо, щоб почати ваше життя тут в США, вам потрібна машина, то звертайтеся до нас. Навіть якщо цього кредитного рейтингу ще нема, знову ж таки, це не проблема. Ми віримо в ваш потенціал і ми вам під добрі умови до 20 тисяч доларів можемо це зробити і допомогти. Четвертий крок – це є шлях до купівлі свого власного житла. Так що хочу вас вітати з цим прогресом. Ви є тут, коли ви отримали першу податкову декларацію, маєте 12 місяців історії офіційного заробітку, ви маєте 25% перший внесок на ваше житло. Ми з того часу з вами починаємо знову працювати, підготовити вас з таким офіційним документом, що ви готові працювати з ріелтором і купити ваш перший дім. Так що вітаю вас, це є наша програма. Дякую.